12 та 13 липня в Донецькій області з робочим візитом перебував перший секретар Центрального комітету Комуністичної партії України, керівник фракції КПУ у Верховній Раді Петро Симоненко. У програмі роботи – зустрічі з громадськістю Донецька, робітниками шахт та мешканцями міст області. В рамках візиту відбулася зустріч лідера партії з журналістами регіональних та центральних ЗМІ. В процесі спілкування Петро Симоненко доповів журналістам позицію Компартії з принципових питань життя країни та регіону. Розповів, як комуністи захищають права трудящих. Компартия Украины – единственная партия в политическом спектре Украины, которая еще в прошлом году представила на суд общественности антикризисную программу. Цель этого документа – это привлечь внимание всех, и тех, кто отвечает за принятие решения, и структуры исполнительной власти, капитал к тому, что надо радикально изменить подходы в вопросах выхода Украины из кризиса и решения тех вопросов, которые волнуют. А людей волнует, безусловно, и работа, и заработная плата, вопросы, которые связаны с ценовой политикой, тарифной политикой, вопросы обучения детей и лечения. Донецьк не випадково опинився в числі перших регіонів, які відвідав лідер українських комуністів. На його думку, саме Донбас відчуває на собі найбільшу соціальну несправедливість. Мене дуже хвилює те, що відкрита дорога до приватизації шахт, і представники крупного капіталу прийняли рішення про приватизацію шахт. І знаєте, що більшість шахт буде продана за гривню во время приватизації. Я з великою тривогою думаю о том, що практично це приведе к тысячам, к сотням тысяч без работы, это к уничтожению тех же градообразующих предприятий, это безусловно и то, что связано с депрессивными регионами или городами нашей родной с вами области. Відповідаючи на запитання журналістів, лідер комуністів висловив свою позицію щодо подій у парламенті довкола мовного закону, а також щодо майбутніх виборів. Позиція фракції: ми відстоюємо громадянські права наших граждан. Позиція олігархів: використання розколу в обществі для решение конкретных задач сохранения и укрепления власти во время выборов. Поэтому мы четко, последовательно и принципиально проводим линию на решение вопросов в перспективе о статусе русского языка. Поэтому мы поставили сегодня задачу резко увеличить присутствие Компартии в парламенте. И чем больше будет коммунистов в парламенте, тем меньше будут рот открывать на народное добро и, естественно, на социальное завоевание представителей крупного капитала.